Вітаємо всіх присутніх на відкритті активного парку у Мурованокролевецькій громаді, побудованого в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Такі локації будуть створені у всіх територіальних громадах, а в перспективі у кожному населеному пункту України. Головна мета направлена на оздоровлення нації та створення вільного доступу до рухової активності. До слова запрошується голова Мурованокролевецької селищної ради Галина Миколаївна Цибульська. Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, дорогі односельчани. Сьогодні в нашому селищі приємна подія, і вона не тільки оця подія, яка відбулася тут, ми тільки що відкрили будинок культури в одному із сіл нашої громади. Ми до цієї акції долучилися з великою охотою, великим задоволенням, тому що мені як голові хочеться, щоб наші діти, щоб ви розвивалися, щоб ви були фізично здоровими, щоб ви відійшли чуть-чуть хоча б на якусь певну годину, півгодини від комп'ютерів, тому що комп'ютер – це класно, але заняття спортом, заняття відпочинок на свіжому повітрі – це, як на мене, це теж немаловажно. Ми сьогодні в рамках цієї програми, яка має назву «Активні парки», хотіли зробити все можливе для того, щоб вам сподобалося. Хотіли зробити все можливе для того, щоб ви розказали своїм друзям, знайомим, що є така локація на території нашої громади. І саме головне, що є вільний доступ до неї. Тобто в будь-який час, зранку, обід чи ввечері, чи після навчання, чи просто у вихідний, ви маєте можливість сюди прийти і показати свою майстерність. Я дякую Володимиру Володимировичу вам, як начальнику відділу фізкультури і спорту. Велика вдячність директору нашої спортивної школи Анатолію Олександровичу, працівникам спортивної школи. Вони своїми руками, вони своїм ентузіазмом зробили ось те, що зробили. В добрий час. Хай тільки примножуються ваші спортивні здобутки. Тому що це називається дружба, це називається фізкультура і фізкульт-привіт. Дякую. Ми вам також дякуємо. До слова запрошується заступник голови Могилів-Подільської районної державної адміністрації Володимир Іванович Рубанський. Добрий день, шановні учасники сьогоднішнього дійства. Дійсно, дуже приємно сьогодні бути на такій чудовій події. На події своїх рідних мурованих Куриловців. А це муровані Куриловці – це те містечко, де ми любимо, поважаємо і маємо великі здобутки в спорті. Сьогодні за програмою президента «Здорова Україна» відкривається така невеличка локація, де ви, молоді люди, сьогодні дійсно можете прийти в будь-який час і позайматися спортом. Тому сьогодні такий гарний день, хочу всіх привітати з такою невеликою чудовою подією. Я думаю, що такі програми вони будуть в нас систематично. Сьогодні оця локація, сьогодні за участі народного депутата при виділенні бюджетних коштів на соціум, на соціальний розвиток громад поставлена така чудова наша площадка, де хлопці мають можливість займатися футболом, зроблене нове покриття. І сьогодні, щоб подивитися на такий чудовий, гарний наш Мурковецький край, на наш чудовий стадіон, який роками вже тут слави наші такі спортивні досягнення. І скільки тут ще треба зробити, і скільки хочеться зробити, щоб добудувати цей стадіон, зробити, щоб дійсно відповідав отим зразкам, які сьогодні ми бачимо робиться. Так що святом вас, займайтеся спортом і будьте здорові, забудьте за всі хвороби. Дякую, Володимир Іванович. Знаєте, я ще хотіла добавити, що Володимир Іванович, Володимир Володимирович, Анатолій Олександрович і ті люди, які робили цю роботу, вони є ветеранами товариства «Колос». І всі перемоги, можливо, ви не бачили, не знаєте, але багато перемог вони здобувають. Вони є в спортивній формі, тому і найбільше доклали до цього зусиль, щоб і ви були в такій спортивній формі. І хочу подякувати підприємцям нашим, Аліні Німець, Роману Васильовичу Чемерівичу, які також провели, буквально за добу провели роботи для того, щоб допомогти облаштувати нам оце, що ми зробили. Хай Бог посилає їм здоров'я, а вам спортивних гарних стартів і успішних фінішів. Дякую, Галина. Тренувальний майданчик облаштований QR-кодами до кожного елементу. Тому я хочу, щоб ви поділили зараз умовно на дві команди, щоб не було коло кожного елементу вас побагато, і спробували зайти з телефону, відсканувати QR-код і отримати вправи, і спробувати з відомими людьми
Одні вправи показує міністр спорту, інший олімпійський чемпіон, щоб ви обрали свого тренера і разом з ним спробували зробити якусь вправу. Тож запрошуємо вас до майданчику спробувати. Будь ласка.